message to everybody that came here. We came here to United Nations. That's why I will be shot. We want to give appeal. Yesterday I came here with my placard, yeah? Renew the veto of Ukraine in the United Nations. It's possible. This is United Nations can do it, because till 91 Ukraine had veto. And this veto is our win. Okay? Любі друзі, українці і гості, і симпатизанти, які прийшли сьогодні на мітинг. Кажіть мікрофон. Я буду короткий. Я Запорозького краю. І я Запорозького краю. І хочу сказати, ми знаходимося тут, біля ООН, і ми можемо вимагати або апелювати до ООН на те, що вони можуть вирішити. Вони і більше ніхто. Це право вето Україні поновити, не дати, а поновити право вето Україні. Тому що ми мали його 45-го року по 91-й. І його було захоплено Росією. Нічого подібного. Це право вето і Україні також. Тому хай вони поновлять це вето. Оце я хотів би одне тільки речення зробити в зверненні до Організації Об'єднаних Націй. Вони не НАТО, вони Організація Об'єднаних Націй. Добре? Дякую всім. Будь ласка,